Що нема коли вам їй добрий день сказати? А, кінець світу! Все! Можна прощатися світлими днями і темними ночами. Та треба ж було таку благословенну годину з ума зійти. І хто би міг подумати, і хто би міг узріти, га? Та в страшному сні таке не насниться, не приверзеться. Ви думаєте, через кого це я? Правильно, через сусідку мою Людку, кумину, межі боки, через чортову Палашку. Ви питаєте, що ж то сталося? Ой, і не питайте, і не мучте мою силу мудру голову. Палашка сказилася. Що? Ви не вірите? Кажу ж вам, а не зійти після цього святого місця. Сказилася. Вся! Вам це ти мене перед людьми, отако всіляко вихваляєш та преподносиш. Та я, якщо схочу, то сама себе преподнесу. О, бачили, бачили, я ж вам правду казала. Слаба на голову. Та цю красу. Як де передибаєш по ночі, то й ноги можна відкинути з переляку. Ти, сусіденько, якась зовсім не сучасна, як то з минулого століття, наче шашель тебе точить, а трухлявина з тебе так і сипле, так і сипле. Трухлявина? Так сипле, наче з рукава. А ще коли свого пащікова, то ротика не закрієш, то валує, наче чорна сажа з твоєї чорної причорної печі. А ти чого до моєї печі залася? То в мене спідниця така чорна, а в хаті піч вся в півниках, а не в сажі. Ти би на свою піч гляділа. Та то жодички, ну що люди то глядять? А то я не бій! Тьфу! Ти цілу зиму криві боки вилежиш, а далі тільки праведних людей і паскудиш. Ото своїми крученими плітками нічого й не чула. А що я маю чути? Хіба крім того, що Палашка на старості літ того звикнулася? О, людоньки не дадуть збрехати. Та ти хоч у вікно свого дзьоба вистромила, га? Чи ж я тобі як зазуленька? Як ворона. Вони своїм карканням і погоди не побачили. А воно ж деньки сонечко гріє, небо голубіє, степ зеленіє, а душа квітне, як у мене. Охо, бачу, бачу, як ти все зацвіло, то перецвіла, ха-ха. Аби не зів'яла, ось ти, Баразко, хто? Як хто? Та мене усе село знає. Баба я Поразка, найправедніша у світі баба. Ні, не так, ти не баба. А хто? Ти ще ляпни своїм затриманим язиком. Що я відьма? Ти мене вчити будеш? Ти жінка, і я. І ти? І я? Жінки? А жінка – це звучить наче весна. Ой, люди добрі, на цій сцені ви такого ще ніколи не бачили. Свят, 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 відразу і весни зібралося. А в залі поглянь, скільки в залі дівчат, жінок, бабусь, стільки і весел. У кожної в душі сьогодні весна. А в грудях тьохкає, як у мене. То в тебе в грудях кухає.